Радий вітати вас у студії головного каналу області. В ефірі «Таврійські новини», в студії Андрій Усов. Коротко основні теми випуску. 7 незаконно виритих каналів виявили співробітники водної поліції під час відпрацювань в акваторії Національного природного парку Нижньодніпровський. Водія з екскаватором затримали. Через порушення технологічного процесу реконструкцію вежі передавача у Чаплинці сьогодні не завершили. Вежа має транслювати телевізійний сигнал з материкової України на територію окупованого Криму. А зараз про це та інше детальніше. 7 незаконно виритих каналів поблизу приватних будинків у селі Рибальче Голопристанського району виявили співробітники водної поліції під час відпрацювань в акваторії Національного природного парку Нижньодніпровський. Затримали водія з екскаватором. За слідчим експериментом спостерігали і кореспонденти Суспільного. Глибина таких штучних водойм може досягати до 4 метрів. Саме тут навесні починає нереститися риба в обхід природним нерестилищам. Вулиця Набережна, що у селі Рибальчому Голопристанського району, межує з берегом Дніпробузького лиману і є територією Національного природного парку. Будь-які дії в його межах, особливо вириті власноруч водойми, є незаконними, говорить директор обласного департаменту екології Юрій Попутько. Незаконно, без дозвольних документів, без погоджень, проводяться роботи, тому що риються масово канали, які, на нашу думку, на думку департаменту екології, на думку водної поліції, слугують для того, щоб сюди заходила риба, і вже в браконьєрський спосіб вона була незаконно винята і незаконно реалізована. Там вирита, отут вирита. І от далі. І заходять прямо в частні сектора. Вон екскаватор, все видно, що все воно свіже. Вчора це все документувалося. Ми з вами зараз перебуваємо на території, яка межує з Національним природним парком Нижньодніпровський, тому здійснення будь-яких робіт, пов'язаних з днопоглиблюванням чи риттям каналів, заборонено, тому що це національний парк. Відповідно, своїми діями ці ділки чи хто завдали збитків, які будуть обраховані відповідно до постанови Кабінету міністрів 541. Вводиться водойма. Також прошу звернути увагу на сліди, які були утворені з гусениць поки що нам невідомого транспорту. Прошу пройти учасників і слідчі дії далі. Розміщений човен з маркировкою УХБ-40-88, біля якого розміщений дерев'яний ящик. З лівої сторони, присутіть, будь ласка, з лівої сторони у нас розміщений на межі із водоймою та земельною ділянкою дерев'яний міст. 2.02.2019 року в Дніпробузькому лимані ми відпрацьовували територію, де помітили на березі селища Рибальче невідомий нам екскаватор, який ми задокументували, який проривав канали для людей, які мешкають в даному селі. Водія з екскаватором, за допомогою якого були вириті канали, затримали. Що саме даний транспортний засіб робить на території даного домоволодіння і яким чином так вийшло, що дані сліди ведуть до берегу і на березі розміщені великі кучі наривів піску. Наняли почистити канал. Хто саме вас наняв? Коли це було? Наняв Юра. Який Юра? Я прошу вас, будь ласка, давайте точні відповіді. Більш детальні. Більш детальні. Юра. Просто Юра. Ну, ви більше не знаєте анкетних даних указаного гражданина. Коли це було? Позавчора. Скільки днів ви тут працюєте? Два.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 240 частиною 3 Кримінального кодексу України «Порушення правил охорони надр». Олена Проценко, Аліна Олефір, Володимир Чепиного, Ігор Печенко, Суспільне, Херсон. Мешканці будинку 12/2 на проспекті Ушакова у Херсоні проти підключення кіоску до трансформаторної підстанції, яка живить їх багатоповерхівку електроенергією. Люди бояться частих аварійних відключень через перевантаження мережі. У ситуації розбирались кореспонденти Суспільного. Херсон, проспект Ушакова, 12/2. Мешканці цього будинку захищають вхід до трансформаторної підстанції. Не пускають бригаду «Херсонобленерго», щоб ті підключили новий об'єкт. Хочуть підключити чергове кафе до нашого будинку. У нас вже їх три. Це друга спроба бригади, говорить мешканці будинку Дмитро, підключити кіоск до електромережі. Цієї ситуації вже приблизно 2 місяці. Вони вже питалися, намагалися розрити проїзд. Ми тоді визвали поліцію, вони показували документи, і в них були прострочені документи на проведення робіт і ніяких документів стосовно газку і такого іншого в них не було. А ті, що були, ті були просрочені документи. Цього разу, говорить Олександра Рожок, бригада приступила до робіт, не показуючи документи. Документи не показують, посилаються на різні інстанції. Ніхто нам нічого не пояснює, керівництва тут немає. Майстер Вадим Кощава говорить, що не розуміє, чому люди перешкоджають бригаді виконувати роботу. Ми виконуємо роботи по приєднанню нового замовника. Ми намагаємось виконати свою роботу згідно проєкту. Мешканці через якусь свою, можливо, упереджені упереджені мотиви, аргументи, які вони там себе накрутили, не хочуть, щоб ми це робили. Ми намагаємося виправити опору цю, вирівняти. Для цього потрібно опилювати дерева. Вони нам перешкоджають. До трансформаторної підстанції бригаду «Херсонобленерго» мешканці не пустили. Майстер вирішує припинити роботу, просить людей підписати акт невиконаних робіт. Тобто не будете підписувати? Як ми будемо підписувати те, що ми з цим не законні? Все, вопрос на початку. Смотрите, ви написали там радокументацію. Дайте документ, чому ви входите? Ви поняли, так? Є документ. Документ не дав, убіжав. А акт ми повинні підписати. А в акті написано не то, що вони підключаються до ЦП, а що ми не розрішили їм вирівняти цей спор. Чи є дозволи на встановлення малої архітектурної форми у цьому місці, ми дізналися в управлінні містобудування та архітектури. Телефоном Наталя Гумено, виконувачка обов'язків начальника, сказала. На сьогодні ця тимчасова споруда розміщується самовільно. Світло проводити він не має права, в зв'язку з тим, що він розміщується самовільно. І тому на підставі чого він підключається до мереж житлового будинку Полшукова 12/2, це ми не знаємо. Чи вистачить потужності трансформатора, якщо буде підключений новий об'єкт? З письмовим запитом ми звернулися до «Херсонобленерго». На це питання нам не відповіли, тільки повідомили, що роботи виконувалися згідно з укладеним договором. Власник кіоску нічого не пояснює. То це ваше? Просто посмотри, що тут співає. Хай їхні дроти висять ось тут, на вулиці. В двір ми їх не пустимо. Розумієте, якщо ми будемо мовчати, нам і далі залазитимуть на голову. Ольга Ляшенко, Ігор Петченко, Суспільне, Херсон. Через порушення технологічного процесу реконструкцію вежі передавача у Чаплинці сьогодні не завершили. Про це кореспондентам Суспільного розповів Олександр Романцов, директор Херсонського філіалу концерну радіо і телебачення. Вежа має транслювати телевізійний сигнал з материкової України на територію окупованого Криму. За процесом реконструкції спостерігала наша Оксана Хлєбус. Висота вежі з 90 метрів збільшиться до 130.
Після анексії Криму нам довелося направити сигнал туди, щоб було видно наші програми. Для збільшення зони поширення сигналу вирішили реконструювати вежу, зробити її вищою. Тут буде більше програм, ніж зараз. Посилення буде у бік Криму, теле- та радіопрограми у цифровому та аналоговому режимах. Проєкт реконструкції вежі почали розробляти 2017-го. Будівництво розпочали 8 місяців тому. Вартість робіт близько 5 мільйонів гривень, сказав Олександр Романцов. Ми державне госпрозрахункове підприємство. Бюджетних грошей тут немає. Є наші зароблені кошти. Ми є філіалом всеукраїнського концерну. Протягом року збирали гроші з усіх філіалів. Вежі передавача будуються не тільки на прикордонних територіях, а й на Донбасі. Фундаменти почали робити ще на початку минулого року, а сам монтаж вежі почався перед Новим роком, на святкові дні робилася перерва, і зараз, 17 числа, ми продовжуємо. Загальна вага встановлених металевих елементів – близько 100 тонн. Реконструкція вежі триває. Оксана Хлєбос, Володимир Чепіного, Суспільне, Херсон. У Херсоні зареєстрували громадську організацію «Фундація імені Августа Вірліча». Ініціаторка – онука Августа Вірліча, журналістка, громадська діячка Євгенія. Про створення фонду та проєкти, над якими працюватимуть, нашим кореспондентам розповіла Євгенія Вірліч. Моєю мрією ще після того, як не стало дідуся, було увічнення його пам'яті, причому не лише моєї, всієї родини. І дідусь мріяв про те, щоб пам'ять про нього зберіглась після його смерті. Мета створення фундації, говорить Євгенія, зацікавити молодь історію нашого краю. В рамках фундації ми не лише будемо продовжувати те, про що мріяв дідусь, а й будемо засновувати нові проекти, які б йому точно сподобались. Тобто в статуті організації дуже чітко прописано збереження культурних цінностей нашого міста та області. Захист прав – це окрема історія, захист прав людей, які постраждали від війни та окупації. Перший проєкт, говорить Євгенія Вірич, перевидання книги «Улицями Старого Херсона». У мене в руках книжка «Улицями Старого Херсона», вона була видана у 2003 році. Дідусь доклав руку до її створення, я дуже добре згадую про те, що він мріяв перевидати її українською мовою. Ну і звісно, оскільки вона була видана 2003-го, а 2015-го вже пройшла декомунізація, певні вулиці змінили свої назви, у нас дуже круто змінилась історія сучасна. Да? Мені б дуже хотілося перевидати її, але не в книжковому, а в електронному варіанті, оскільки це і дешевше, і зручніше. Тому от я думаю, що це буде така от перша велика ідея, яку ми будемо намагатися втілювати в життя із одним із авторів. Та я думаю, нащадки пана Віктора будуть лише раді тому, що і його пам'ять буде збережена, тому що він також видатний краєзнавець наш. У перевиданні книги фундація працюватиме з музеями та бібліотеками. Наша бібліотечна система буде з радістю співпрацювати з ініціаторами перевидання цього видання, адже в наших фондах дуже багато інформації щодо Херсону. Фонди постійно поповнюються, тому ми будемо дуже раді співпраці. Тетяна Машенкова говорить, що у фонді бібліотеки є книги, які можна взяти за основу. То тут і історія міста, і природа, і все, що буде потрібно для розкриття саме теми Херсонщини. Це буде історія, я думаю, не стільки вулиць, скільки людей, які жили на тих вулицях, і історія того, як ці вулиці отримали свої назви. Я думаю, це буде цікаво гостям і, звісно, містянам. І от ідея саме електронної книжки полягає в тому, щоб можна було швидко і безкоштовно знайти якісну інформацію, тому що над цією книжкою працювали краєзнавці, історики, журналісти, просто пересічні містяни, у яких зберегли старі фото. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Суспільне, Херсон. Нагадаємо, Август Вірліч – почесний громадянин Херсона, краєзнавець, історик, журналіст. Народився 21 листопада 1931 року.
З 1943 по 1945 роки був в'язнем фашистських концтаборів. З 45 по 54 політично репресований, реабілітований 1992 року. Автор 5 книг. Помер 5 квітня 2017 року у Херсоні. Наші кореспонденти показали вам події сьогоднішнього дня такими, якими побачили їх самі. Підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах та канал у YouTube. Слухайте Українське радіо Херсон. Заходьте на наш сайт КС Суспільне медіа. А завтра о 7:30 ранку інформаційну добу розпочне моя колега Ксенія Сіліна. А я з вами прощаюся. До побачення.